Всім привіт, добро пожаловать на новий відос. Майже в самому центрі міста, тут ось такий райончик, дивіться. Ціль нашого візиту така, ми зараз, так як у нас квартира повністю пуста, тобто ми купили стульчики, якщо я показував, вроді показував вам на кухні, вони стоять у нас, але у нас немає стола. Вот. Ми зайшли на Marketplace, є ось таке. Така штучка. От ми переписувалися з одною людиною, домовилися з нею зустрітися і забрали той столик. Зараз будемо грузити його в машину. Правда, ми так тупанули, коротше. Він, оказується, тут, знаєте що, він тут на п'ятигранниках ключах, а я думав, що він просто на крестовій отвертці можна відкрутити. І, коротше, такий трохи попандос. Я ставив Володю там чекати з тим столом. Вот, зараз треба будемо пробувати його грузити так, може він так поміститься. Маємо універсал, якось так обережненько його погрузити в машину. Що, Володя, що ми помістимо той стол чи ні? Так, блін, капець, я думаю помістимо, але дуже акуратно треба. Так, зараз ми, дивись, ми оцей от опускаємо. Оп, ага, все, окей. Так, давай пробуй, ти розкладай, напевно, от сюди, з цієї сторони, от сюди поклади, і ми пробуємо запхати його. Ось такий у нас, коротше, столик. Вот. Ну, доволі прикольно, слухайте, виглядає, ми за нього віддали, коротше, $10, блін, цей, а? Давайте спочатку стола запхаємо. Давай. Ми його хотіли розібрати, дивіться, тут замість крестової викрутки, тут має бути така, цей, п'ятигранник, чи шестигранник, якийсь, коротше, такий, блін. Помістилися прям ідеально, обережненько, і не треба нічого відкручувати, ні, Володь? Ну, тут така дівчина вийшла, типа, каже, ми сказали, що ми типа з України, типа, що то все, вона нам ще уступила, коротше, 5 баксів. Казала на умані. Взагалі казала, що не треба денег, але ми не могли, ми типа дали їй $10. Вона казала 15, потім повернула нам 5 і взагалі казала, не треба грошей, ні? Що, їдемо в якесь прикольне місто, подивимося, ну. Обережненько. Все, супер. Тепер у нас є стол. Круто. Дружці, Альона Літвінчук, привіт! Бачиш, я тобі передаю привіт. Ну, коротше, відос, там ти говориш з Альоною? Я дуже тебе люблю і скучаю. Таня має подружку дуже гарну в Україні, і, типу, їй передає привіт. Ну все, їдемо. Їдемо далі, зараз поставимо маршрут і поїдемо десь в якесь гарне місце, там пофоткаємося, подивимося, як там. Може каву вип'ємо, подивимося взагалі. Ми вирішили тут запаркуватися одразу на місці, вирішили пройтись на... Так, о, ногами. І побачили ту дівчину, вона з собакою вийшла гуляти, яка нам той стіл віддавала. Вот. А ми зараз йдемо мімо моста. І я вам скажу, що тут під мостами ось така штука, постійно живуть бездомні люди. Тут їм їду приносять, коротше, ось таке. Та можна йти, чого не можна? Бачите, їда, носки. Ось в таких палатках тут живуть бездомні люди. По ту сторону, по цю. Вот. Ось так от вони проживають. Не знаю, тут є такі люксові палатки. Ну там понятно, що у них бардак, якийсь велик розобраний. Вот. Ось такий палаточний городок. Таня каже, і Володя каже, ми там взагалі пройдемо, типа, мимо них чи ні? А? Стрьомно так іти, да? Як люди живуть. Ти нарушаєш їхній домашній простір, Володя. Я би вночі там з трьома себе проходити. Вночі я би не пішов, але ну трошечки так думаєш, переживаєш. По їхньому дому. Так, ти йдеш по їхній околиці, коротше. Ні, ну, а як їхня околиця? По подвір'ю ходиш. Так, по подвір'ю ходиш, ти, типу, блін, ногами. Ну, що ти каже, взутим не ходити, взутим маєш розвиватися. Але бачите, бо там є палатка велика стоїть, не тільки вони під мостом, ось з тої сторони. От бездомні, бачите? Ходи сюди. А, от там, коротше, озеро Мічиган, ми йдемо туди, направляємося. Тоді кажемо, дивіться, бачите, у них там все, що хочеш, є. Якісь ковдри, покривала, якийсь такий трапор. Вони майже на пляжі. Так, вони прямо живуть на пляжі, літом їм, напевно, прикольно. Перша лінія від моря. Прикинь, як їм там зараз зимно, напевно. Та я думаю, не зимно, чого. Ні, я думаю, що вони якісь мають або, може, обогрівачі. Які обогрівачі? Ну, щось таке, я думаю, може, мають щось. Ну, типа, та такі палатки, слухай, здоров'язні. Блін, ну я знаю, що вони в районі цікаво, хто може знають конкретно. Я чув, що вони отримують по собі, що $400-500. Так, вони самі не хочуть працювати просто-напросто. Так, да, просто вони не хочуть працювати, не хочуть платити ні за квартиру, ні за що. Ну, і отакі...
На що, на їду, так, там ще щось. На... А вони, до речі, от ми переходили дорогу. Мені здається, що люди живуть днем. Але ти бачив, от ми коли переходили дорогу, або от на тому повороті там стояв бездомний со стаканчиком, і він просив собі типу, на їду або ще на щось, коротше. Ось така фігня. Якось. Вони, помимо того, що їм все одно платять цей государство, то вони ще отримують пособі і ще й попрошайничують ходять. Але тут непогано так. Такий от скверик, парк. Думаю, якщо не будеш працювати, можеш до них приєднатися. Типа в ту палаточку? Так. Ага. Володя по газону. Дивись, але хтось багаття розпалював, бачиш? Шашлик? Вау. Круто, круто. Дивіться, як гарно. Озеро Мічиган, що воно таке прісне. От. І не бачиш тут звідси ні кінця, ні краю. Воно дуже широке, велике, знаєте. Зараз такий, типу, нібито неспокійно воно, бо шторм, вітер іде. І тому воно таке мутне, бачите? От, вона не дуже чиста, але дуже круто насправді. Ми були туди ближче до Домтауна. Вона таке там, коли була тишина, спокійно, не було вітру, вона прям чистесенька. Чистесенька водичка, прям прозора-прозора. Ось бачите, яке. Ну, дуже круто тут, насправді, класно. Як на морі, якщо чесно. Там, бачите, люди з собаками гуляють, пляж іде. Що вам, як вам тут, люди? Круто? Ну. Мені теж подобається. I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. Подивіться, як тут круто, блін. Правда, вітер дуже колосальний, капець, просто вітруган. Просто сильніший. Тут все в воді. Волни підпригують аж на метр, на два, на три. Блін, ну тут дуже круто взагалі, але дуже холодний вітер. Тому ми йдемо далі, ще звідси тікаємо, бо дуже холодно, дуже дує. Дивіться, тут ще такий монумент по дорозі, в камені ацтека. Індіанець, бачите? Прикольно. А Володя, ти безстрашний, Володя. А ти що, маєш їсти туди? Да. Ти хочеш його приручити чи що? А, ти просто Анну, але то аферіст. Дивись. Він думає, що ти їсти йому щось даш, блін. Не обманий птах. Я кажу, не сам їсти, я його сам хочу з'їсти. Так. Та він їсти хоче, думає, що ти йому їсти щось даш, блін. А він його сю. Дивіться, який птах. Я не знаю, до речі, що це за птах такий. Ага. Дикий, ага, шипить. Бачиш? Скажений, каже. А вон дивіться, там вон якийсь дядько шукає, в воді ходить, в гумаках по всьому пляжу. Золото, серебро. Там намивають собі сметалошукачем. Ось такий пляжик тут. Добре погуляти. Я думаю, що влітку взагалі супер. Бачите, металошукач, навушники. Ну тут мені місцевість дуже подобається. Але такого, знаєте, немає кафешок, може влітку хіба що, чого такого. Просто гуляєш, відкрита зона, нічим не загромождена, все круто. Типу, просто для прогулки. Собак, навіть людей, які з собаками гуляють, тут немає, бо у них окремо тут місце розположено, там, поблизу парка. Але на велосипедах тако собі люди катаються, гуляють, віддихають. Ні, класне місце. І доволі таки чистесенько, тобто тут такого, щоб бруду якогось там багато або ще щось, я не бачу. Тобто нормально, чистий, гарний пляж. Влітку, я думаю, що тут дуже добре. Але знаєте, що ми от неодноразово помічаємо, що ми, коротше, блін, в куртках теплих зимових,
або в кросовках, або в якихось теплих речах, коротше, штани маємо. А Таня каже, ти офігеть, іде якась жіночка собі. В шльопках на босу ногу, в неї ноги сині, дуже тупо. Вона закаченівши пальці. Вона вдіта в цьому тренчі, такому легенькому, як я ходжу, мало що не літо. Але тут так продуває, тут такий вітер холодний, що капець просто, правда? Ну, типа, блін. А вон це чувак... Так, вони багато так, та вон, дивися, вон чувак... Вон чувак собі їде на ровері, блін, в цих, типу в шортах або взагалі лосінах, вон він тільки що проїхав. Ну, швидко ходить, то може там потіє, що давай не потіє. Ні, то все одно, блін, та ні, йдемо такого, а що на бік тут, можна ходити? Вот, але, блін, в шльопках тако гуляти, блін, на босу ногу при такому, зараз 0 градуса, Володь, чи мінус 2? Зараз плюсова? Плюс один. А як дівчина? 4 градуса тепла всього лиш. Ну вітер холодний. Скільки було тоді мінус, як ми на ялинку ходили? Я не знаю, ну там, мінус один, мінус два. Дівчина, типу, похожа на кореянку. У діта, коротше, була така в платі. Ага. Зверху якась, типу, як кофта. Ага. Без колгот, в босоножках. Ну от у них якось так прийнято, коротше, гуляти тут. Так а чого без колгот? Та, чуєш, каже, я у діти тепла, блін, дивлюся на неї і замерзаю я. То в мене нос, блін, уже посинів. Та, Таня вже замерзнута в теплі кофті. Так, треба вже йти до машини, коротше. Ми вже так трохи підмерзли, блін. Хоча у нас в Україні теж прохолодно. Ну тут прям холодний, пронзаючий вітер. Ні, тому що тут від озера завжди у нас біля Київського моря теж завжди холодніше. Во-во. Ще дуже круто, що є роздільні лінії. От, наприклад, для пішохода є окрема ділянка, окрема лінія, окрема лайн. Для велосипедистів окрема лінія. Все понятно, всі знаки прочерчені, все стоїть, все окей. Тупо з цим проблем немає. Якщо навіть ти не знаєш, не розумієш мови, тут і так все зрозуміло, тому що все намальовано. З цим теж проблем немає. І я рахую, що це дуже круто. Ну, справді. Якщо ти, типа, не знаєш якісь тут навіть правила дорожнього руху, тут все одно, тут все понятно, тут все, кожна лінія, свій напрямок показаний. Тому з цим проблем взагалі немає. Влітку працюють ось такі от фонтанчики, де можна просто помити ноги і попити води. Ну і, типа, умитися, якщо вам потрібно. Ось бачите, ось ще така палаточка стоїть величезна, там якась друга, як напевно, як сарайчик, тележки, там гриль стоїть позаду. Я так близько підходити не хочу, бо тут, в принципі, такого робити не можна. У них тут свої правила, свої закони. Це, типу, ти як нарушаєш його лічний простір. Вон, взуття там якесь стоїть. Ну, ось так. Вон, до речі, велик валяється. Ой, диван вон стоїть. Володя, диван є! Треба нам диван, дивися. Вон диванчик якийсь у нього шкіряний. Коротше, люкс, все як має бути. Ну що, ми вже вдома, зараз я вам таке розкажу, що ви офігієте, блін. Я то не знімав, бо думав, ну все, піпка нам повніша жопа. Подивіться, як той стол лежить, блін. Зараз ми будемо вигружатися, занесемо додому, я вам розповім, що сталося. Друзі, а поки що я вам монтирую відосик. Хочу розповісти все ж таки, як ми знаходимо меблі, там стулья, стіл і деякі речі, які тут можна знайти буквально безкоштовно, а тобто даром, або купити за невеликі гроші і в нормальному состоянні, тобто вони можуть бути без всяких царапин, без цього, можуть бути майже нові, а можуть бути вживані. Тому що це орендована квартира, нам не потрібні супернові меблі сюди від початку, тому ми і вирішили, в принципі, шукати на такої штуки, як Marketplace. Коротше, є у мене ось такий от профіль Фейсбуку. От така штучечка, тут нажимаєте от сюди, Marketplace, і можна собі листати, скільки що можна тут, все, що продається в Чикаго, воно знаходиться тут.
До речі, можна собі поставити ось тут локацію, де ви знаходитеся, і так далі, шукати, виставити радіус, Чикаго, і все, і можна шукати будь-які речі ось тут просто, і навіть вбивати названня, що ви хотіли би, там, наприклад, стол, там, тейбл, і буду вам вибивати ось тут, і пишіть собі смс-повідомлення, і домовляйтеся. І ще, друзі, поки я вам це все розповідаю, я ще хотів вам порекомендувати один канал. Ось такий канал, Вадим Шадов. Чому хочу порекомендувати йому? Тому що хлопчина до мене написав, каже, давай знімемо колаборацію відео. Я розумію, що у нього трошки менше підписчиків, але все одно він запропонував, я йому не відмовляю. Тому рекомендую каналчик, я подивився, до речі, деякі його відео, він собі доволі таки непогане відео знімає. Виїжджає на природу, готує на природі, тобто знімає обзори, і доволі таки цікаво розповідає про своє життя, і знімає доволі непогані влоги. Так що, друзі, рекомендую, переходьте, подивіться, до речі, я також підпишусь, і буду дивитися його відосики, тому що доволі непогані відоси. Хто захоче зі мною, наприклад, зробити таку колаборацію реклами, роблю рекламу у себе відосики, а ви можете робити у себе відосики рекламу моєго каналу. Тобто така взаємна реклама, до речі, безкоштовно, друг другу. Ваші підписчики узнають о моєму каналі, а мої підписчики узнають о вашому. Ану, та я підбирав, ти що думаєш? О, дивіться, 4 століття. Таня їх постирала, а, поправила да, їх. Наконець, ти будеш тут. Нічого, тільки повитирати треба, той стол трохи помить, зараз я його повитираю. І це теж треба, до речі. Ой, коротше, така історія, бліна, була тільки що, бліна. Я вам кажу, бліна. Зараз їдемо ми по даунтауну, ну, типу, вже десь міля півтори залишається нам додому. Володя такий. Тримає той стіл, трохи сидить ззаді, Таня спереді. Не, ми все пристегнуті, все окей, все їдемо добре. За нами чорний джип. Такий, блин. Такий теж їде, довго, я дивлюся, такий хоп, щось такий бамс. І починає сигналити. Знаєте, я розумію, що він сигналить незвичайно, якось, не якась там звичайна автівка, яка тобі сигналить, блин. Включають проблискові маячки, такий чорний, здоровий джип, блин. І такий, мів, блін, давай, типу, прижимайся, блін, і сигналить мені. Я такий думаю, що робити? Коротше, блін, ну що, паркуюся, блін, навіть чувак впереді перед нами, це якась незвичайна, я так поняв, цей служба чи що. Коротше, поліція, походу. Це служба, яка... Так, дає люлей. І ми з тим столом. Сидимо, але ми ж всі пристегнуті, все окей, все акуратно їдемо. Він такий до мене, такий... Чувак з одної сторони обходить, потім з другої, я, ну, я типу відстегуюся, ну от, а він такий, ви, каже, розумієте, що типу стол, ну я так зрозумів, що він каже, що стол не можна перевозити в машині в такому виді. Він такий, блін, я такий, о-оу, блін, ну типу, знаєте, о-оу, він такий каже, я такий, а я йому кажу, що я no understand, типу англійський, типу не розумію по-англійськи, типу я з України. Він такий, а, окей, каже, окей, окей, типа, це права. Права, да, він каже, окей, драйві лайсенс, типа, водительські права. Я кажу, о, сорі, сорі, кажу, сорі, мен. Сорі, мен, боже, він коли волосся, сорі, мен, типа, сер, ти можна говорити, сер. Так, треба сер, поліція, вони, типа, кажуть, I'm sorry, сер, типа, зараз, one second, типа, я кажу, а я кажу, сорі, мен, сорі, мен, він каже, блін, дивиться на мене, але чогось у нього руки тряслись, я не знаю, чого, ну, типа, у нього так, знаєш, там, типа, да він тряслися від злості, мен, мен, думає, зараз, так, крісно тобі за руки почали тремтіти, знаєш, я дивлюся, у нього, ну, у нього мандраж був, знаєш, такий, я не знаю, чого, у нього так, ну, може, мені так показав? Ви думаєте, зараз як валюємо, як валю, коротше, блін. Я такий думаю, ну, все, попали на сотку баксів, блін. Бляха, українці тупі, не розуміють, що тут неправильно, і штрафувати їх жалко. Такі, зараза. І думаю, а ще я тут чого мене називає, блін, мер, мер, думаю, який тобі нафіг мер? Не кричи, каже, на всю вулицю, блін, а ні? Коротше, ну, типу, блін, забрав права, типу, приходить через щось, забрав права, приходить через, скільки там у мене було? Чи скажуть, 2 хвилини? Так, нам десь хвилину часу. І типу, кричить, I'm sorry, I hope... Я кажу, у мене...
Ну, ты, типа, моих, говорю, у меня дома нет стола, говорю, типа, мы, I'm короче, sorry, приехали, man. Да, кажу, I'm sorry, кажу, у нас дома нет стола, мы, типа, man, I'm sorry, man, no table. No table, my house, типа, блин. Он каже, о, ну, типа, ты понял, что, типа, стол, я кажу, ну, типа, в следующий раз такого не повторится, типа, ну, типа, yeah, того, щось я хотел сказати. Ще все нормально було, пока ты им не начал объяснять, на що цього. Да, у нас, говорю, война в стране, война, короче, мы приехали, нету, я ему хотел пояснить, что, типа, блин, мы приехали в квартире, нет мебели вообще, типа, сняли хату, типа, rent house, типа, хотел сказать, блин, а я ему сказал, типа, нет стола, він такий на неї дивиться, думает, їдьте уже отсюда, блин, обмануть тебе в баню, блин. Придурош ти. Цирки капець, блін. Зато який файний стіл, ні, блін? Зараз, до речі, трохи, от тут якась наліпка була, чи то що, чи якась фарба, чи фік його знає. Коротше, стол нам обійшовся 10 баксів. Але це в неї собака, то в неї пес поїв. Це пес, це не кіт. Це, вона ж не знає, напевно, хто у дочки. Коротше, жіночка почала продавати стол. А стол, оказывается, не її, а її дітей, короче. Ми приїхали до неї на хату, додому, ось, і там отакий от столик, блін. Але файний стол, ні? Такі, блін, і підстульчики, маєш такий стул темний, тут колір світлий, там темний, тут світлий. Нормально, може бути. Таня думала, що він, типа, дуже низенький, що він буде як журнальний столик. А та жіночка нам ще запропонувала мікрохвилювку, блін, а так? Подарунок, сказав. Подарунок? Так, написала, капець. Що це подарунок. Поки ми гуляли от по тому парку, вона каже, у мене є, типа, ще мікроволновка, ну, спрашує, може вам ще щось нужно, типа. Ну, вона, я кажу, ви щось ще, ну, типа, продаєте, типа, ну, я думала, вона продає просто на маркетплейсі щось. Вона каже, що зараз поки ні, вона приїжджає до своєї сім'ї, і вона їй буде не потрібна. Так. Ну, коротше, вони не хочуть. Але це добре, що вона продає її. Ні, мікроволновку ще не віддали. Стол. Ну як віддали? Ми купили за $10. За 10. За 10? Так, а він продавався за 20. Я кажу, може там зробити типа скидку? Ми знали, що ми з України, рішили нам його подарувати, але... Але ми її все одно гроші... Так, $10 залишили, якби чисто навіть символічно, щоб, я кажу, без цей. Хоча вона дуже просила, типа віддавала нам цей. Володя, що ти що, замучений чи що? Спати, він думає, та ну його в баню з вами. Давлення піднялося за цих 30 секунд. Не знаю, я тільки що думав, що тільки, коротше... Це жизнь передала? Ні, я просто подумав, що тільки за того, ну блін, думаю, зараз штраф паяють, коротше, але я вже такий трохи смирився, навіть думаю, ну все, піпка, блін. Ти порахував, що там піде, на що піде? Да, що все, вже все, 100 баксів немає. Так, скільки днів буде голодати дитина? Будь ласка, пішли в той фудмаркет. Простіть, бо ми грішні, каже. Бо моя сім'я тепер місяць голодатиме, бо я віддав гроші за штраф, так. Не маю стіл за 10 баксів. Коротше, все, отаке маємо отакий стіл, блін, зараз його будемо цей, але нормально. Так. Тестити. Тестити, так, будемо його тестити. Ну так, то, слухай, та вже люди, як люди будемо, ми його можемо і так поставити, і так поставити. Зараз я його почищу, повитираю, блін. Так, ну і все, коротше. Такий, блін, веселий деньок був, блін, а якщо б я ще... Я не сказала, що дуже весело. Добре, що я не знімав, як він з нами розмовляв, бо це би були цирки, я вам кажу. Так ви ще на ходу пристібалися, а цей другий такий вже стоїть біля вас і такий махає головою вам, типу, ах ви! Так, в смислі, я був пристьогнутий. Так, а чого ти відстігнувся? Так я не знав, щось я автоматично... Що... Відстігнувся. Я не знав. Відстігнувся, і коли ти прийшов, то починає на ходу застібатися, а цей такий махає вже в вікно, типу, що... Я все бачу, бляха, муха, що ви тут уже на ходу пристьогуєте. Так я пристьогнутий був. Я все... У нас же машина піші. Так, але ти відстібнувся зачем-то. Я не знаю, чого я відстібнувся. А потім на ходу почав обратно застібатися. А я щось там... Що було з машини вийти? А? Треба було з машини вийти? Так, треба було з машини вийти, то все, була би піпка повна, бля. Тебе просто завалили. А це якась, реально не якась машина, ну такі, це незвичайна поліція. Це прикриттям. Так, це якась така була, знаєте, у нас в Україні такі... Ви мафіози перевозите щось до України, та, та, та. Але поняли, що ви тупі це. Все, каже, хай їду з Богом, блін, все, коротше. То цирки такі страшні, блін, думаю, цікаво. Думаю, те, що цей чел молов, то він явно контрабандою не займається. Не займається, думаю, а прикинь, да? Херню мели таку. Таку, думаю, все. Коротше, ось такі
ребятки, видосик получился, все, пишите комментарии. Я не знаю, тут такая чорна великий джип, короче, блин, у нее проблискові маячки сині такі. Здоровий. Так, здоровий дуже був, офігел. Типу такий, як почав сигналити, ти думає, ого, піпка. Ти думає, sorry, man, my home, no table. Я говорю, в моєму домі нет стола, говорю. А він такий, а, окей, каже, окей, no problem, каже. Так, так, він каже, все. Коротше, пишіть коментарі, що ви думаєте про це все. Але таких цирків я ще не бачив. Блін, добре, що я ще не знімав, можна було включити. Можна було включити камеру, типу, знаєш, але думаю, ні, то не до того зараз. З тим столом. Якщо б я не мав стола ззаді, я би включив камеру. А так в бані. Ну, цікаво, блін, спілкування з поліцейським. Блін, я ще думав, коли мене поліція, знаєш, зупинив, маєш на тобі. Ось такі справи. Ти чекав цього? Ні, це колись мало статися. Вони бувають документи, перевіряють. Хоча я нічого не порушував. Шкаф в цьому або диван. Шкаф? Та точно зупинить. Тебе зупинять знову. Ну, таке. Так, обратно повеземо, типу. І ти знову будеш казати, I'm sorry, sir. So far. Та маємо вже і диван, і все, що хочеш. Все, ставте лайки, пишіть коментарі. Блін, не забувайте про лайки. Все. Всім до скорої зустрічі, всім па-па. Всім па-па, кажіть. Все, всім, колеги, все, бувайте, здорові.